Вибухи на російських аеродромах та ще й під музику українські безпілотники атакували литовища окупантів. Гриміло одразу в кількох містах Росії. Що могли пошкодити дрони і які наслідки прильотів? Весь фактаж збирали мої колеги. Авіаційний полк Южного воєнного округа повністю перевооружився з фронтових бомбардувальників Су-24М на нові Су-34. Це многофункціональні фронтові істребітель-бомбардувальники. Російська пропагандистка пригинається від шуму літаків, щоб показати, які потужні бомбардувальники стоять на військовому аеродромі в Морозовську Ростовської області. А це росіяни пригинаються під вибухи українських дронів, які атакують цей самий аеродром. Щонайменше 6 літаків знищені, ще 8 пошкоджені. Є поранені та загиблі військові. Місцеві жителі назнімали чимало відео та нарахували десятки вибухів. На цьому аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Їх Росія використовує для скидання керованих авіаційних бомб по позиціях ЗСУ і прифронтових українських містах. Атаку литовища місцева влада не коментує. Губернатор регіону лише повідомив, що ППО Ростовської області збила 44 дрони, а в Морозовському районі зруйнована електропідстанція. Під удар потрапила й авіабаза в Енгельсі. За даними ЗМІ, ймовірно, пошкоджені 3 стратегічних бомбардувальники Ту-95МС. 7 вояків загинуло. На литовищі в Єську повідомляють про серйозні ураження 2 Су-25 і 4 загиблих. А це уже Курськ. Туди теж долетіли українські дрони. У місті кілька пожеж, горіли будинки та нібито ринок. Чи постраждав місцевий аеродром, який українські безпілотники вже атакували не раз, наразі невідомо. Тамтешня влада відзвітувала про 7 збитих БПЛА в регіоні, а ось про незбиті розповідають місцеві, не приховуючи емоцій. Ой, як швидко все воїта. Дом горить. Деякі залізні пташки принесли росіянам не тільки вибухівку, а й музику. Дрон з музикою. Бачили коли? Відстань від Києва до кожного із цих литовищ в середньому не більше як 1000 кілометрів. Але найближчим часом, пише видання Більд, Україна застосує далекобійні БПЛА. Вони заповнять дефіцит ракет середньої та великої дальності, долатимуть 2-3 тисячі кілометрів і дістануть до Уралу та Заполяр'я. Зокрема, і в Мурманську області, де розташовані близько 80 військових баз. Серед них і аеродром Олєндія. Там стоять стратегічні бомбардувальники, які обстрілюють Україну. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».